У Харкові мала південна залізниця відкрила свій 83-й сезон, пропустивши два попередні. Перший через пандемію коронавірусу, а минулорічному завадила війна. По суті, це її друге відродження після 1945 року. Ми пережили цю війну, були пошкодження. У нас пошкодження трішки корпусу навчального, трішки нашої котельної та наших вагонів, вікна. Через війну довелося перервати заняття і у школі юних залізничників. Їх поновили лише у листопаді 22-го року. Але в онлайн. Ми дуже сумували як за самим навчанням, так і за нашими друзями, колегами, інструкторами, поки ми навчалися онлайн. Звісно, минулого року не вдалося відкрити сезон перевезення, але сьогодні ми маємо таку честь і нагоду бути присутніми при історичному відкритті сезону перевезень. Ми всі дуже раді і чекаємо, коли ми зможемо повернутися до вже повноцінного навчання і роботи офлайн. Однак цього воєнного сезону, за винятком дня відкриття, потяги на Малій Південній водитимуть дорослі. Були юні залізничники з дозволу своїх батьків тільки на 1 червня. А далі юні залізничники будуть проводити свою навчально-виробничу практику в онлайн-форматі. А на поїздах будуть працювати дорослі співробітники Малої Південної. Зараз у Харківській школі юних залізничників налічується понад 600 дітей. Для них нинішній дзвін Малої Південної особливий, адже він дав старт першому рейсу, який асоціюється з мирними планами, незважаючи на сирени, які у перший день літа не раз вривалися в місто і порушували лісопаркову тишу. Сьогодні я працював черговим по станції, я переводив стрілки, готував маршрути, відкривав світлофори, передавав за радіозв'язком вказівки машиністам і станційним працівникам, тобто керував рухом поїздів. Взагалі помічник машиніста, зараз провідник. А давно вчилися на провідника? Ні, не провідника, прийшов, зразу поставили. Провідник зразу тут дається, а на помічника потрібно вчитися. Заходимо в потяг. Серед перших пасажирів цього потягу – колишній вихованець Малої Південної Микола Стешенко. Пенсіонер досі зберігає фото випуску юних залізничників 60-річної давності. Школа у нас залізнодорожна. От, да. І з цієї школи була зміна у нас в цій школі. Інструктор приходив, і ми проводили заняття, спочатку теорія в школі, а потім почали їздити тут на дитячій залізничній дорозі займатися практикою. А після дитячої залізниці Микола Стешенко перейшов на дорослу, як більшість випускників школи Малої Південної. Закінчив моє залізнодорожне училище. І працював механіком-дизелістом на поїздах з централізованим енергоснабженням. На відкриття нинішнього сезону колишній учень Малої Південної прийшов з онукою, яка, за прикладом дідуся, також училася у школі юних залізничників. Дідушка розказав, що він теж тут учився, працював. Вот. Ну і як-то мені подобалось, я почав їздити сюди, працювати тут. Мені подобалась форма железнодорожная, это очень красиво, вот. Очень грустно то, что я уже ее закончила и больше не надену форму. У вагонах, як і в мирний час, багато пасажирів. Чимало з них вперше мандрують маршрутом від станції парк до кінцевої лісопарк. Це 3,5 кілометри подорожі в дитинство. Я перший раз тут, перший раз за все життя. Так довелося. В такому віці вирішила, бо з дитиною. Дитина теж жодного разу не була в поїзді. Що тобі подобається? Ти перший раз, мама сказала, в цьому вагоні, в такому поїзді незвичайному. Смотріть в вікно і на відео смотріть. Я жила тут неподалік, тому ми тут і на велосипедах каталися, тут по цих рейках, так що це вже таке все рідне. А тепер ви дочку стали приводити, так, сюди? Так, так. Ми до війни раз приходили, і от зараз перший раз, мабуть, в такому осознаному віці вона прийшла.
Так що, думаю, що подобається. Мені подобається ліс. За вікном, правильно? Ліс за вікном подобається, да? Да. Ти сюди будеш ще приходити? Да. Потяги дитячої залізниці у Харкові будуть курсувати усе літо і до останньої неділі жовтня. Ми працюємо по буднім дням, це з середи по п'ятницю, по попереднім замовленням, а субота та неділя ми працюємо з 11 до 15, тобто відправлення першого потягу зі станції Парк об 11 годині та останнього об 15 годині. На випадок повітряної тривоги в нас передбачене укриття біля центрального парку 200 метрів в сторону вулиці Сумська. Вартість квитка для дітей від 3 до 12 років становить 20 гривень. Підліткам і дорослим поїздка дитячою залізницею обійдеться у 39 гривень.